Всім привіт! А куди дивитися? Давай спочатку. Привіт! Мене звати Аня, і я вітаю вас на своєму першому YouTube-відео. Чекала, щоб це сказати. На каналі Нюра покаже, де я збираюся розповідати про сучасну українську жестову мову. І в першому відео я хотіла просто познайомитися з вами, більше розповісти про себе, чому я обрала саме жестову і взагалі хто я така. Звати Аня. Я народилася в Дніпрі, але переїхала до Львова, тому живу зараз тут, мені 16, я в 11 класі. Наступного року складаю ЗНО, але про це ми не будемо говорити. Це така болюча тема. Ще я аніматор, трохи малюю, трохи... Добре, я маю укулеле, але я так собі граю. А ще я не люблю гостру їжу. Все, цього достатньо. Жестова мова – це візуальна мова, яка також, як і всі інші, має свій словник, свої правила. Тобто це не просто ви вирішили собі щось показати і такі окей, так, ні, ні. Воно так не працює. Жестова мова дуже різноманітна, в кожній країні своя. В Україні також своя унікальна мова, вона не перемішується з російською. Нею, до речі, спілкуються 230 тисяч людей в Україні, що не так мало. В мене є нотатки. А зараз хочу розповісти трохи таку передісторію, чому я обрала цю тему. Взагалі, жестова мова і взагалі жести цікавили мене завжди. Ще з дитинства у мене багато було книжок про мову тіла і мову жестів, про різне, і жестову мову. Хочу зауважити, що жестова мова і мова жестів – це дуже різні речі, але про це я розповім трохи згодом. Цієї зими я захотіла вивчити цю мову, не для того, щоб комусь розповідати або поширювати, просто чомусь таке бажання виникло для мене. Я обожнюю вчити мови, тому мені було б дуже цікаво вивчити і українську жестову. Починаю я шукати собі якісь посібники, відео в Ютубі, ці звичайні штуки, які всі ми робимо, коли починаємо вчити якусь мову. Немає ніякої інформації. Це трохи мене спантеличило. Я думаю, ну як так може бути? Має ж бути хоч десь якийсь посібник. І потім усюди відео тільки про російську жестову. А я вже казала, що російська жестова і українська жестова дуже різні. Тому що, наприклад, в російській жестовій 10 тисяч слів, а в нас, вгадайте, скільки? 3-5 тисяч. Як може бути мова з 3 тисяч слів, я досі не розумію, але воно так є. Тому я вирішила, чому я не стала тою людиною, яка могла б запровадити безкоштовне навчання, щоб кожен, хто хоче вивчити собі жестову мову, навіть на початковому рівні, це вже дуже круто, міг би її просто взяти і вивчити. Тому на цьому каналі я збираюся розповідати якусь теорію, а також, звісно, показувати жести, щоб кожен з вас міг вивчити їх собі. Проект Нюра покаже я створила для того, щоб контактувати з людьми, які чують, але хочуть для себе вивчити жестову. Не тільки для людей з проблемами слуху. Я дуже рада, що ви додивилися до цього моменту, що ми змогли познайомитись. Мені буде дуже приємно, якщо ви зможете написати мені в коментарях трохи про себе, щоб ми познайомилися і створили класну, міцну компанію. Мій оператор зник, тому про що ще поговоримо. Хочу розповісти про аніме, яке наштовхнуло мене на те, щоб вивчити жестову. Я не можу зараз згадати назви, але десь ось тут я собі залишу назву і все це. Або ось тут в підказках, я не знаю. Тому я розкажу про нього трохи згодом, але дуже гарний, я всім раджу, на вечір супер і взагалі, думаю, дуже корисно подивитися. Я забула ще одну штуку. Як сказати до зустрічі? Дивіться, до зустрічі. Взагалі, якби я робила жестову, я б зробила ось так, бо це виходить ноги, і вони ніби зустрічаються. Тому я б, напевно, робила так, до зустрічі. Але в українській жестовій ми кажемо до і зустрічі. Ось так. Тому ми побачимося вже в наступному відео. Я розкажу, як показати алфавіт, що таке дактиль, як дактилювати. Тому натискайте лайк, підписку, колокольчик, всі ці ютуберські штуки. Пишіть в коментарях якісь ваші ідеї, що б ви хотіли вивчити. Мені буде дуже цікаво, я на все відповідаю. А також підписуйтесь на мій інстаграм та тікток. Там скоро виходити буде багато дуже цікавого контенту. Тому побачимось. Я дуже рада, що ви лишились до цього моменту, додивилися. Мені дуже приємно, тому сподіваюся, що побачимось в наступному відео. Все, па-па!